Христос воскрес, Христос воскрес. До якої міри незорганізований підхід до коронавірусу в США є загрозою в нас, в Канаді? Почуємо від колишнього головного лікаря Сполучених Штатів Америки доктора Бориса Люшняка. То вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакти». Христос воскрес! І сьогодні маємо приємність поговорити і продовжувати нашу розмову на тему коронавірусу і здатність подолати це по цілому світі. І тепер говоримо про Сполучені Штати Америки. І вітаємо доктора Бориса Люшняка. Вітаємо вас. Христос воскрес. Доктор Люшняк, виконуючий колишній голова, головний лікар Сполучених Штатів Америки. То вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, який взагалі стан коронавірусу тепер в Сполучених Штатах? Ми чуємо одне з одних місць, одне з других. Чи є якийсь загальний тренд, що відбувається в Сполучених Штатах? Ну, тепер, очевидно, Сполучені Штати стали епіцентром пандемії по цілому світі. Епідемія розпочалася 31 грудня в Китаї. Це був перший відгук, що є нова пандемія, чи новий вірус коронавіруса, так званий COVID-19 у світі. Першим епіцентром це був Китай, а тоді епіцентр змінився до Європи, тобто в Італії, а тепер Америка є епіцентром. Так що ми тепер мали надзвичайний вибух пандемії COVID-19, спеціально в місті в Нью-Йорку, але до нинішнього дня понад 750 000 захворювання у США, а з того понад 36 000 летальних випадків, так що смертності. Так що тепер є вибухи, які відбуваються в великих містах. Нью-Йорк ще далі має свій вибух, також в Детройті, в Південній Каліфорнії, в Лос-Анджелес і Флориді, в місті Атланта. Там, де є більше розкупчення людей, очевидно, є більше ризика щодо цієї пандемії. Пане доктор, скажіть, будь ласка, до якої міри поняття дистанціонювання від одної особи від другої має своє значення в медичному сенсі? Бо в політичному чомусь в Штатах є розбіжності. Дехто вже тепер вже виходять, протестують проти цього поняття, другі слухаються. Ніби де тут не політична, а де тут медична правда? Ну, медична правда в тім, що в першу чергу це є пандемія. І пандемія нового типу віруса, коронавіруса 19, це є новина для цілого світу. Ми знаємо дещо, очевидно, про цього нового віруса. А спеціально з тим, що знаємо, що шляхи передачі цього віруса, це є крапельний шлях в повітрі. Так що щодо дистанціювання, тобто менш-більш на 2 метри, очевидно, розуміється, що це є через ті крапельні шляхи. Так що з медичного боку, я, очевидно, якщо чихаю, чи я кашель маю, чи навіть як я говорючи близько другої особи, є можливість, що я перекидаю цього вірусу. Так що дистанціювання на 2 метри є, очевидно, дуже особисто важливою частиною нашого значення проти того віруса. А до якої міри це, що відбувається в Штатах, що одні протестують проти цього, а другі дотримуються того, що ви кажете, воно, очевидно, всім загрожує? Всім загрожує, але з тим, що, очевидно, тепер є надзвичайні величезні проблеми щодо економічного стану, не тільки Америки, а цілого світу. Ми тепер попали в економічну кризу. У відгук людей, очевидно, до того всього, люди хочуть знову зайти назад на працю, треба на заробіток. Так що тепер є ті конфлікти між здоров'я, особисте здоров'я суспільства і економічний стан того суспільства. Очевидно, люди мають всю можливість протестувати проти того. Я є лікар, я є фахівець суспільного здоров'я, і для мене найважніше, тимчасово найважніше є що? Є здоров'я нашого суспільства. І так що треба дотримуватися тої дистанції і тут очевидно, що переборювати цього COVID-19. Пане доктор, також тут не тільки ніби політичне розуміння, але також і справа того, що не всюди
відбулося тестування, то ніби технікли ми навіть не знаємо, ніби який правдивий стан всього. То також так, як боротьба з вітраками чи боротьба з незнаним. І це, очевидно, нам дуже важна проблема тут в Америці, скажімо, щодо тестування, діагностики. Ми мусимо це, очевидно, на вищому рівні мати ті можливості тих тестів, щоб знати, хто дійсно хворює між нами. Також треба додати до того, що треба додати новини про цього віруса, що декотрі особи мають в собі віруса, мають можливість передавати від одної особи до другої, а ця людина є без симптомів, тобто немає захворювання. Так що, якщо не будемо мати на вищому рівні ті тести, нам буде бракувати точні і дуже важні інформації щодо передачі коронавіруса. Розуміємо, що остаточна ціль медичного світу, ну і бажання суспільства загального, то є, щоб знайшлася вакцина до цього. І тепер розуміємо, що то десь принаймні 18 місяців. Так, маємо надію, якщо дійсно будемо щасливі, що є надія, що ми до 21-го року будемо мати вакцину. Але це все ж таки дуже непевне. Ми знаємо, очевидно, як щороку виготовляти вакцину проти грипу, проти інфлюензи. Але ми до теперішнього часу ніколи щасливо не видумали вакцину проти коронавіруса. І, очевидно, не проти коронавіруса 19. Так що перед нами ще є надзвичайно довга дорога, надзвичайно довгі шляхи перед нами, щоб ми успішно мали нагоду готову вакцину до 21-го року. Добре, пане доктор, дуже дякую, що ви з нами поділилися цими інформаціями. І надіюся, що ми всі скористаємо з ваших інформацій, скористаємося із знання, яке ви нам представили. І надіємося, що взагалі цілий світ буде краще виглядати за кілька місяців. Так, дуже неприємно з вами поговорити. Хочу закінчити з тим, з словами нашого митрополита Бориса Гудзіка тут в Філадельфії, який недавно нам пригадував, говорючи до вірних тут в Америці, що медики та науковці одноголосно попереджують, що боротьба буде затяжною і вимагатиме солідарності усіх мешканців нашої земної кулі. Так що, очевидно, закликаю ваших слухачів до того, що ми перед нами маємо важну боротьбу проти віруса COVID-19, і ми всі мусимо над тим працювати разом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос!